суд над чиновниками Міноборони. Сьогодні мали обрати запобіжний захід заступникові міністра оборони Павловському і керівникові департаменту держзакупівель Гулевичу. Обох їх затримали вчора за підозрою у відмиванні державних грошей під час держзакупівель. Новини із суду від Олени Лунькової. Олено, якого покарання просила прокуратура для посадовців Міноборони і чи є вже якісь рішення? Вітаю, Віта. Суд, забороняє запобіжного заходу заступнику міністра оборони ще тривають. Десь саме зараз суддя має піти до нарадчої кімнати, а я поки стисло розповім про суть справи. Торік Міноборони оголосила тендер на закупівлю палива для армії. На це з бюджету було виділено понад 1 мільярд гривень. Конкурс виграла тоді ще невідома маленька компанія, залишивши позаду всіх гігантів паливного ринку. Утім, після перемоги фірма ще 22 рази переукладала угоду з міністерством. Ціну, за словами прокурора, було завищено на 12%. А Міноборони погодилось отримати менше палива. Різниця становила майже 150 мільйонів гривень. Цю суму НАБУ і САП мають за прямий збиток державі. І саме в розкраданні коштів винуватять заступника міністра оборони. Тож просили заставу половину цієї суми. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Визначити розмір застави у розмірі 44 тисячі 537 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 75 мільйонів 308 гривень. Сам генерал на суд прийшов у формі і у кайданках, мав досить довгу промову, заявив, що про провини він не визнає, справу назвав політичною, а докази неналежними. Це питання, ну, будемо говорити так, якогось заказного розстрілу. Купили дешевше всіх, приймали рішення колегіально, до кожної угоди узгоджував з усіма структурами. І ми сьогодні говоримо, що по дешевшій ціні купивши на Україні, ми злочинне угрупування. Це просто розмін Збройних сил України за бюджет Збройних сил України. Дякую вам. Виступ обвинувачного зала зустріла оплесками. Сюди нині прийшло чимало військових. Не всі навіть змогли розміститися у залі. Чекала під судом і швидка. Втім, офіцерові вона не знадобилась. Наразі в мене це вся інформація. Ми залишаємось тут, аби чекати на ухвалу судді. І більше розповім вже о 22-й. Віто. Олена, дякую. Олена Лунькова із суду, де вирішують долю посадовців Міноборони.